Сьогодні маріупольці востаннє ступають на лід льодового комплексу «Айсберг». Це вже вдруге за останній рік Ковзанка втрачає фінансування. У вересні комбінат «Азовмаш», який є власником «Айсбергу», передав заклад в оренду. Проте зараз навіть орендар уже не спроможний утримувати льодовий комплекс. Закриття Ковзанки не анонсувалося, і для багатьох маріупольців це стало неприємною несподіванкою. Ми вже, мабуть, 2 роки ходимо, на коньки купили, вже зовсім про все спеціально здесь, щоб кататися. А ви знаєте ситуацію по поводу закриття? Не знаю, дуже жалко. Вообще, хочеться возмущатися по цьому поводу дуже довго, тому що це любимий вид спорту, благодаря цьому катку став. Ну, взагалі не смислим без нього вже себе. Поэтому, дуже жалко. Ковзанка для маріупольців – не тільки місце відпочинку, але й місце тренувань. За словами хокеїстів із Маріуполя та околиць, льодовий комплекс «Айсберг» – єдина можливість займатися улюбленим спортом. Самое обидно, что настолько не развит. Вот, допустим, приходят люди из Мангуша, играют дети. Там меньше 20 тысяч населения, ходит 20 человек играть. У нас 400 тысяч в городе населения, и тоже ходит 20 человек играть. Ни популяризации, ничего нет. Хожу сюда уже около 3 лет. Сейчас началось время, когда только вот началось получаться так, как хочешь, и тут раз и все закрывается. Альтернативы, куда ездить, как бы нету. Ближайший каток в Запорожье. Якщо найближчим часом не знайти фінансування, Маріуполь втратить один із найпопулярніших розважальних закладів міста.